Друзі, вітаю вас на нашому підсумковому ефірі. Сьогодні ми підводимо підсумки 17-го періоду, але перш за все я хочу вас привітати з Новим роком. 2023 минув вже, він був досить складним для всіх. Він показав, що ми можемо працювати в будь-яких умовах, що ми можемо якось набувати нових навичок, можемо працювати де-небудь і коли-небудь, ми можемо працювати вдень і вночі. Ми можемо розвивати наш бізнес навіть коли в нас не зовсім робочі умови. Вітаю всіх вас, що цей рік закінчився, і вітаю вас у 2024 році. І впевнена, що новий рік принесе вам нові досягнення, ще більш масштабні, що ваші структури зростуть неймовірно. Ваш груповий оборот буде зростати з кожним періодом. До ваших структур прийдуть нові сильні лідери. Ну і звісно ж, ви відкриєте новий потенціал у своїх структурах, і ті лідери, які не зростають, стали в цьому 2024 році обов'язково зростуть і підштовхнуть вас до розвитку. І кожен з нас буде зростати і примножувати свій дохід. Ну і давайте перейдемо і подивимося, про що ж ми сьогодні будемо говорити. А поговоримо ми, як завжди, привітаємо партнерів з новими статусами за підсумками 17-го періоду. Дізнаємося, хто ж увійшов у топ-10 директорів компанії «Джерелія». Пригадаємо старі програми, поговоримо про нові програми, як вони будуть діяти, скільки і чому треба в них брати участь. Дізнаємося про новинки та акції. Ну і в нас буде знову наша рубрика «Свій до свого». Тож обов'язково залишайтесь з нами до кінця періоду. Ну а перш ніж перейти до привітань, давайте згадаємо, чим же нам запам'ятався 2023 рік, які в нас були здобутки і які в нас були події. Отже, давайте згадувати. Ми почали наш рік із теплої зустрічі із директорами у Львові, відвідали театр та протестували нові аромати. Також у січні до «Джерелії» приєдналася Європа. Європейські лідери один за одним реєструвались і починали розвивати свої структури. У лютому лідери «Джерелії» пройшли навчання у Валерія Максимчука, засновника Академії лідерства. У березні ми провели чудову бізнес-зустріч у місті Рівному, де Ірина Лабутіна отримала за свій четвертий автобонус чек на автомобіль. Також «Джерелія» відвідала «Космопроф Болонія» – міжнародну виставку індустрії краси і здоров'я в Італії, звідки ми привезли декілька контрактів. У квітні місяці ми зробили перший каталог англійською мовою. У травні «Джерелія» святкувала 8 років. Масштабне святкування з онлайн-трансляцією відбувалося у місті Києві в одному з найкращих бізнес-центрів столиці. Також на дні народження ми вручили автомобіль Олені Філатовій. У червні місяці «Джерелія» була спонсором Ліко Кап спортивного змагання. Вже сьомий рік поспіль «Джерелія» підтримує спорт, красу та здоров'я. У липні наші лідери відпочили у мальовничому місті на Закарпатті. Вони зустрілись з дружньою компанією, відпочили та надихнулись красою природи. Серпень запам'ятався аномальною спекою, а також зустрічю у Кам'янець-Подільському. Наші гранд-менеджери провели 2 дні у цьому мальовничому місті. А у вересні ми вперше зібрались на ранкову каву, де не тільки розмовляємо про життя, а й надихаємо один одного, допомагаємо порадами та радіємо успіхам кожного. Також вересень запам'ятався змінами у маркетинг-плані. Тепер досягати директорських статусів стало ще легше. Жовтень був досить насиченим, та ми знайшли час, щоб зустрітись у Києві на бізнес-зустрічі. За чудовою традицією, 2 дні пролетіли на одному диханні. Ми встигли і попрацювати, і посміятися, і відпочити. Листопад приніс неймовірну бурю почуттів. У продаж надійшла довгоочікувана люксова серія Skin Lab. Ми ретельно підбирали найякісніші інгредієнти та вишукану тару. І дійсно, серія Skin Lab – це нова суперсила «Джерелі».
А в грудні ми всі активно готувались до новорічних свят. Ретельно підбирали подарунки, замовляли їх своїм рідним та близьким, проводили генеральне прибирання, і в кожному пункті була продукція від компанії «Джерелія». Оце був насичений 2023 рік. Ну, а ви можете зараз в чатах також написати, чим вам запам'ятався рік, що минув. Можливо, ми дещо не згадали, але це для вас була знакова подія. Тож, будь ласка, не соромтесь, пишіть, а ми переходимо до вітань партнерів, які вперше досягли нового статусу за маркетинг-планом. Ну, і в нас за підсумками 17-го періоду 32 нових статуси. 32 партнери вперше досягли нового статусу, підвищили його, ну і, звісно ж, підвищили свої доходи. І, як завжди, наші вітання ми розпочинаємо з молодших менеджерів. Їх в нас 18 за підсумками 17-го періоду. Будь ласка, заскріньте зараз слайди. Обов'язково розмістіть їх у своїх соціальних мережах, у своїх групових чатах. Привітайте молодших менеджерів, тому що для багатьох дуже важливо, коли людина досягає першої сходинки, адже їй необхідно якось так згрупуватися, проробити якісь свої страхи, набути якихось нових навичок, і це інколи досить страшно, тому для багатьох перша сходинка найстрашніша. Ну і, звичайно ж, не залишати своїх молодших менеджерів, щоб люди не були на цій сходинці періоди і періоди. Люди повинні рухатися, тоді в них буде азарт, в них тоді буде бажання розвиватися, рухатись далі, ну і, звісно, вони тоді будуть вам допомагати також зростати. Отже, вітаю молодших менеджерів і переходимо до вітань менеджерів. В нас 6 менеджерів нових за підсумками 17-го періоду. Також, будь ласка, заскріньте цей слайд, привітайте своїх менеджерів і також не забувайте їм допомагати, розказувати, підказувати, тому що всі ваші лідери, вони повинні рухатись сходинка за сходинкою, вони повинні розвиватися, тому що стагнація призводить до того, що люди втрачають зацікавленість і вони потім йдуть. Тому, будь ласка, підтримуйте їх і, знову ж таки, вітайте, хваліть. І, будь ласка, не забувайте теплі і дружні слова для них. Ну і переходимо до вітань старших менеджерів. В нас 3 партнери вперше вийшли на статус старший менеджер. Вітаємо Катерину Стефанчук, Світлану Іванову, Ірину Романенко. Дівчата, вітаю вас з цією сходинкою і чекаємо вас на наступних сходинках. Отже, не зупиняйтесь і рухайтесь далі, а ми допоможемо вам в цьому. І в нас є нові керуючі менеджери. Знову ж, 3 партнери. І ми вітаємо Катерину Гришечкіну, Світлану Іванову, Ірину Романенко. А я хочу нагадати, що в кінці січня, 27 та 28, в Києві пройде зустріч гранд-менеджерів. І ми чекаємо вас, нових керуючих менеджерів, на цій зустрічі, тому що вам залишилось зовсім-зовсім мало, щоб досягти наступного статусу гранд-менеджерів. Ми дуже хочемо з вами особисто познайомитися. Хочемо з вами попрацювати, ну і чекаємо вас на зустрічі. Тому вже зараз заповнюйте анкету і досягайте нового статусу. І ми будемо з вами зустрічатися в Києві у дуже-дуже гарному місці. А де, я вам розповім пізніше. А ми переходимо до вітань гранд-менеджера. У нас є гранд-менеджер новий. І ми вітаємо Наталію Страшівську. Наталія з нами дуже давно. І вона в нас спеціаліст у рекламі. Це в неї, ну, вона просто неперевершений професіонал. Вона знає і таргетингову рекламу, і Google рекламу. Вона знає, як продавати у Фейсбуці, у соцмережах. І саме така її наполеглива праця призвела її до нового статусу гранд-менеджерів. Ну, а крім того, вона ще і працює. В неї така, тобто, 2 роботи. Вона встигає попрацювати і в джерелі, в іншому місці, і зростати. Вітаємо вас, Наталя, з новим статусом. А ще вам вітання хочу передати ваші наставники Тетяна Чудик та Наталя Хруль. І вони бажають вам, щоб ваш коханий Олег якнайшвидше повернувся з війни, щоб ви в себе вірили, щоб у вас все заплановане збулося, а це новий статус «Керуючий директор», та щоб ви відкрили свій власний магазин
Отже, Наталя, вітаємо вас на сходинці і чекаємо вас не те, що на статусі керуючого директора, а міжнародного, тому що все це можливо у 2024 році. Ну і ми від гранд-менеджера переходимо до вітань нового керуючого менеджера. Отже, в наші оплески, хто ж це? І ми вітаємо Тетяну Чудик. Тетяна в нас дуже наполегливий лідер. Вона знає, як працювати з людьми, як їх надихати, як їх навчати. І все це призвело її до того, що вона зараз керуючий директор. І я знаю, що на цьому вона не зупиняється, буде рухатись далі, буде розвиватися, буде навчати. І також Тетяна, ваш наставник, передає вам вітання. Вона бажає вам здоров'я, кар'єрного зростання, цікавих подорожей, миру та перемог. Отже, Тетяна, я приєднуюсь до цих вітань і чекаємо вас на наступному директорському статусі. А зараз я хочу передати слово Ані Панєжді. Вона вам розповість, хто ж увійшов до топ-10 директорів Джерелія. Аня, тобі слово. Привіт, привіт! Дякую, Аня. Я всіх вітаю з новим роком. Я всім бажаю, щоб цей рік був для нас усіх переможним і переможним для кожного із нас. Щоб ви перемагали у кожній з програм, в яку заходите, щоб ваші лідери росли і також перемагали, і щоб ваш бізнес міцнішав і ваші здобутки росли і були все більшими і більшими. А що для цього потрібно? Ви знаєте, обов'язково потрібно поставити собі ціль на 2024 рік. Учора був просто чудовий ефір від Олени Філатової на нашій сторінці. Думаю, що ви його всі бачите, а хто не бачив, той може переглянути у запису. Надзвичайно цікаво було, я для себе також нотувала і також записувала. І сподіваюся, що ви неодмінно заплануєте свій рік, а також перший квартал, а також перший період, так, тому що треба йти крок за кроком до своєї цілі. Я впевнена, що 2024 рік – це наш рік нових високих досягнень і наших успіхів. Адже ми маємо що запропонувати і нашим клієнтам, і нашим консультантам. Ну, а зараз я представляю наших топ-10 директорів Джерелі. Ну що, поїхали. Топ-10 – Тетяна Опринчук. Топ-9 – Марина Гонтаренко. Топ-8 – Оксана Гріцан. Топ-7 – Христина Халяс. Топ-6 – Олена Гупало. Топ-5 – Іванка Дорош. Топ-4 – Наталя Хруль. Топ-3 – Оксана Блищик. На другому місці топ-2 Ірина Лабутіна і топ-1 компанії Джерелі – це Олена Філатова. Вітаю всіх директорів, які потрапили до рейтингу. Будь ласка, діліться ним у своїх соціальних мережах, публікуйте свої успіхи, бо насправді це дуже престижно. Я вітаю всіх директорів. А зараз ми продовжуємо і продовжимо саме підсумками по програмах, які діяли у четвертому кварталі 2023 року. Починаємо з програми «Крок до зростання». Звертаю вашу увагу, що програма «За цими умовами» завершила свою дію у 2017 періоду 2023 року. Всі, хто став учасниками програми, продовжують її виконувати ще зараз у першому періоді і отримують ту премію, яка зазначена в умовах цієї програми. Отже, наші переможці на статусі менеджер отримали премію 300 гривень. Це Ірина Романенко, Олена Карпова, Марина Мартиненко, Катерина Дембовська та Володимир Желіба. Вітаємо переможців старших менеджерів Лариса Короткова та Віталія Юсько. Старші менеджери отримали премію в розмірі 600 гривень. Керуючі менеджери Леся Гавдун та Олена Феденець.
Тут премія 1 000 гривень. І переможець у нас є гранд-менеджер Олена Феденець. Це премія 1500 гривень. Бачите, Олена отримала одразу 2 премії за 2 статуси, тобто 2500 гривень. Вітаємо наших переможців. Ви молодці, включились в програму, виконали умови і отримали свої премії. Ми впевнені, що ви продовжите рости по сходинках нашого маркетинг-плану і починати свій шлях у нових програмах від компанії «Джерелі». За підсумками 17-го періоду також маємо нових учасників, які зайшли в програму. На статус менеджера зайшли Наталія Шумейко, Ганна Павленко та Оксана Хлистун. Учасники на старший менеджер зайшли Ірина Романенко та Катерина Стефанчук. Керуючий менеджер Ірина Романенко, Катерина Гришечкіна. І гранд-менеджер Наталія Страшівська. Вітаємо наших учасників, ставте в чаті вогники, вподобайки. До речі, не забудьте поставити лайк і цьому ефіру, обов'язково. А я нагадую нашим учасникам, що вам у першому періоді важливо виконати другий крок, а саме повторити такий або вищий статус, зробити відрив від нижчостоящого консультанта в першій лінії з максимальним ГО, не менше того, який вказаний в умовах програми на відповідний статус. І також ваш особистий обсяг має бути від 30 бонусних балів. І ви отримаєте премію. Для менеджера це премія 300 гривень, старший менеджер 600 гривень, керуючий менеджер 1000 гривень і гранд-менеджер отримує 1500 гривень. Бажаємо вам успіху у проходженні програми. Так, а наша наступна програма, яка завершила свою дію в 17-му періоді 2023 року, це програма «Юний грант». Ми вітаємо партнерів, які йдуть по ній, і нагадуємо нашим учасницям, що для вас ця програма продовжується до завершення виконання кроків по ній. І наша учасниця Олена Феденець. Вітаємо, вже 2 виконання. І бажаємо в першому періоді виконати і 3-й крок, і 200 монет по програмі винагорода чекатимуть на Олену. А також вітаємо нашого нового учасника програми. Це Наталія Страшівська. Вітаю Наталю з 1-м кроком у цій програмі і вірю, що в 1-му та 2-му періодах ти повториш умови і отримаєш 200 монет у програмі винагороди. Вітаємо наших учасниць і я нагадую ще раз, що ця програма «Юний грант» вже закінчила свою дію на приєднання. Ну, а ми переходимо до програми «Статус плюс» і вітаємо учасницю програми, це Тетяна Чудік. Тетяно, бажаємо вам впевненого проходження ще 2 етапів, це 1-й і 2-й періоди цього року. І за умов виконання вас очікує премія в розмірі 6,5 тисяч гривень. Ну, а ми підводимо підсумки далі, і я нагадую, що діє програма «Відкриті горизонти». Чарівне казкове місто Стамбул чекає на наших переможців. І це, нагадаю, 4 дні у цьому прекрасному місті разом з переможцями програми «Відкриті горизонти». І наші претенденти на поїздку – це Іванка Дорош як новий регіональний директор, Ірина Лабутіна як новий міжнародний директор, Оксана Блищик та Наталя Хруль як нові національні директори. Дівчата, обов'язково тримайте статуси, стратити не можна, треба якомога швидше та впевненіше закрити цю програму, аби таки поїхати до Стамбулу і відчути всю насолоду від своєї перемоги. Ну і учасники 2-ї категорії – це 17 регіональних директорів,
Ви знаєте, що учасники другої категорії накопичують сумарну кількість гранд-менеджерів у першому рівні упродовж 12 періодів до 7-го періоду 2024 року включно. Тож також звертаю вашу увагу, що дівчата кожного періоду тримайте максимальну кількість своїх партнерів, своїх гілочок, гранд-менеджерів, щоб вони таки закривали цей статус, бо кожен партнер у вас на рахунку, так? Тому що потім, закриваючи програму, коли буде не вистачати один, два чи три, то буде дуже образливо. Тому не втрачайте час і кожен період максимально закривайте гранд-менеджерів у першому рівні. Так, їдемо далі. Активна осінь, наша програма, яка також закінчила свою дію. Друзі, оскільки закриття періоду в нас припало на свята, то список переможців програми ми зможемо надати в кінці першого періоду, а подарунки будуть нараховані у другому періоді. Посилання на списки переможців ми розмістимо у чатах, а всі разом уже привітаємо наших переможців на підсумковому ефірі за перший період. І наша програма винагороди. Програма продовжує свою дію, тому, будь ласка, продовжуйте брати участь в закритті челенджів і слідкуйте за інформацією, коли будуть відкриватись нові челенджі. А я ще хочу, користуючись нагодою, привітати Оксану Колечко, Райну Олену та Діану Карабін із виконанням нашого новенького челенджу «Вишуканість». Нагадую, це челендж, де потрібно оплатити 5 одиниць серії Skin Lab Brilliance за один період. Так от, дівчата вже закрили цей челендж і насолоджуються не лише люксовим доглядом, а й додатковим бонусом у вигляді монеток від бджілки Галинки. А далі давайте привітаємо наших топ-10 лідерів, які мають найбільше монеток і, відповідно, можуть обрати кращий подарунок, так, бажаніший подарунків, або ж просто більше подарунків на свою кількість монет. Це Урсула Депчих, Алла Калюжна, Оксана Колечко, Рената Пал, Марія Грація Фаціо, Лариса Васильєва, Вероніка Лігачова, Тетяна Мосійчук, Кіті Телбіш та Марія Євгенія Сімонс. Це лідери-рекордсмени. Тож приєднуйтесь до них, а також піднімайтесь вгору до топ-10, щоб можна було обрати бажані подарунки в програмі. Так, а зараз, друзі, ми переходимо до програм першого періоду. Впевнена, що ви вже дивилися запис, який ми для вас зробили по нових програмах. Якщо це не так, то переходьте після ефіру на наш YouTube-канал. В розділ останніх відео і шукайте там відео по програмах. Отже, поїхали. Програма «Клієнтська вигода» – це програма для нових VIP-клієнтів. Вона діє, зайти в неї можна упродовж всього 2024 року. Учасники – це всі VIP-клієнти. Отже, наші VIP-клієнти продовжують отримувати 5% кешбеку і знижку консультанта від 10 до 26%, а також welcome-бонус. Їх очікує 2 пробники на вибір компанії, та для України це ще буде каталог. Тут хочу звернути вашу увагу, що ті VIP-клієнти, які реєструвались у 2023 році, і їм нараховано як welcome бонус 50 гривень, при розміщенні замовлень можуть скористатись нарахованими 50 гривнями до кінця першого періоду. Потім ці 50 гривень буде списано з рахунків зареєстрованих, але не активованих VIP-клієнтів.
Отже, які ж умови для отримання подарунків у VIP-клієнта? У нашого VIP-клієнта є можливість отримати 4 подарунки за 4 періоди. Розміщуючи замовлення накопичувально за період всього лише на 15 бонусних балів, наш VIP-клієнт отримує наступні подарунки. За перший період – це зволожуючий гель для душу, грейпфрут та червоний апельсин. За другий період співпраці – це універсальний зволожуючий гель з алоє вера. За третій період – це відновлюючий бустер для волосся. І четвертий період – це засіб для видалення жиру екстра клінер. Усі подарунки за виконання кроків наш учасник отримує в наступному періоді. Крім того, подарунки за 1099 гривень за замовлення на цю суму після знижки консультанта, подарунки продовжують нараховуватись діючим VIP-клієнтам по старій схемі. Подарунки за 1099 гривень починають нараховуватись новим VIP-клієнтам після припинення їх участі у програмі «Клієнтська вигода». Припинення участі може відбуватись або після успішного виконання 4 кроків програми, або ж після невиконання одного з кроків. Наприклад, якщо у другому чи там у третьому періоді, наприклад, у другому періоді співпраці учасник не виконує 15 бонусних балів особистого обсягу за період, тоді він сходить з програми «Клієнтська вигода», але вже з наступного періоду, тобто зі свого третього періоду співпраці, VIP-клієнт може отримувати подарунок на вибір зі списку при розміщенні замовлення на 1099 гривень. І, як і було в нас, так, ці подарунки можна отримувати вже в наступному замовленні. Так, кешбек 5% з кожного замовлення продовжує нараховуватись як діючим клієнтам, так і новим VIP-клієнтам по тій же схемі. Списання невикористаних кешбеків та подарунків за 1099 гривень буде відбуватись в момент термінації VIP-клієнта. Так. Ми продовжуємо. У нашого VIP-клієнта є можливість отримувати, бачите, хітові такі подарунки і спробувати продукцію з різних категорій. Рекомендуємо при реєстрації VIP-клієнта проведіть йому екскурсію по каталогу і допоможіть визначитись із замовленням. VIP-клієнт буде вдячний за допомогу вам. Що можна отримати, що можна замовити в першому замовленні? Так, це можуть бути БАДи, так, бо замовивши, наприклад, омегу і вітамін D3, наш VIP-клієнт вже буде мати 15 бонусних балів, там навіть трішечки більше. Крім того, зверніть увагу вашого VIP-клієнта на акцію «Чистий посуд без проблем», яка діє в нас зараз. Так ви будете мати не лише вдячних VIP-клієнтів, а і активних. А наступна наша програма – це програма для нових консультантів «Лідерський старт». Приєднатися також можна до кінця 2024 року. Звертаю вашу увагу, що якщо консультант був зареєстрований у 2023 році і виконує умови програми «Реальні гроші», то він іде по ній, так, по програмі «Реальні гроші», а вже всі нові консультанти з першого періоду 2024 року беруть участь у програмі «Лідерський старт». Ми вирішили, що новий консультант також буде мати welcome-бонус, і це 2 пробники на вибір компанії, плюс для України ще бізнес-каталог.
А для Європи буде додаватись смарт-каталог по тим країнам, де в нас є надруковані каталоги. А по країнах, де немає каталогів друкованих, так, то лише два пробники. Далі. Програма розрахована на 4 кроки. І так, перший крок. Зроби особистий обсяг накопичувально за період на 20 бонусних балів і в наступному періоді отримай шампунь Омега в подарунок. У другому періоді співпраці особистий обсяг від 20 бонусних балів і подарунок в наступному періоді – це туалетна вода для жінок Роксолана. Або, якщо ж ти включаєшся і починаєш реєструвати, то ти можеш обрати подарунок на вибір. Тобто, якщо на другому періоді співпраці ти виконуєш і свій особистий обсяг 20 бонусних балів, і також приводиш активного новачка-консультанта, саме консультанта, з особистим обсягом від 20 бонусних балів також, то в тебе є можливість обрати подарунок. Або ж обрати Роксолану, туалетну воду, так? Або обрати хітозан, природній сорбент хітозан. На третьому кроці співпраці ти можеш отримати в подарунок універсальний гель для очищення ванної кімнати, якщо зробиш особистий обсяг від 35 бонусних балів. Або ти маєш можливість обрати свій подарунок. Якщо ти робиш особистий обсяг від 50 бонусних балів і приводиш хоча б одного активного новачка-консультанта з особистим обсягом від 20 балів, то ти можеш обрати подарунок. Це або універсальний гель для очищення ванної кімнати, або денний крем серії ікра, або ж гель з муцином равлика. Ну і четвертий період співпраці, твій подарунок буде зволожуючий пробіотичний крем для обличчя серії ProBioCare. Це якщо ти робиш особистий обсяг 35 бонусних балів. Або ж ти можеш обрати подарунок. Якщо ти робиш особистий обсяг від 50 бонусних балів за період, а також приводиш хоча б одного новачка – консультанта з особистим обсягом від 20 бонусних балів, то ти обираєш або зволожуючий крем ProBioCare, або очищення серії Skin Lab Brilliance, або ж Омега 3000 мг. Звертаю вашу увагу також, що на першому кроці проведіть для новачка презентацію каталогу і разом зберіть замовлення. Утеплюйте відносини зі своїм консультантом, з вашим майбутнім бізнес-партнером. Обов'язково запропонуйте взяти участь в акції «Зимовий догляд» для всієї родини. І ваш новачок отримає три подарунки по акції, плюс подарунок за виконаний крок у програмі «Лідерський старт». Так, друзі, звертаю вашу увагу на наступну програму. Це програма «Крок до зростання». Бачите, назва в нас залишилась така ж сама, але умови змінені. Увага! Наш новий консультант має можливість як отримувати подарунки за виконані кроки лідерського старту, так і почати активно рекрутувати і включатися у програму «Крок до зростання». Отже, приєднатись до програми можна до 8-го періоду включно. Учасники – це консультанти, які до 24-го року ніколи раніше не були в статусах молодший менеджер, менеджер, старший менеджер, керуючий менеджер або гранд-менеджер чи вище. І що ж треба зробити? Треба вперше вийти на один із вказаних статусів – від молодшого менеджера до гранд-менеджера і повторити такий або вищий статус в наступному періоді. В обох періодах потрібно мати відрив від нижчостоящого консультанта в першій лінії з максимальним груповим оборотом
відповідно до обраного статусу. Для молодшого менеджера відрив має бути 100 бонусних балів, для менеджера 200 бонусних балів, старший менеджер 300 бонусних балів, керуючий менеджер 350 балів і гранд-менеджер повинен мати відрив мінімум 450 бонусних балів. Особистий обсяг учасника від 20 балів в кожному з періодів, а також обов'язково треба мати хоча б одного нового консультанта, новачка, з особистим обсягом від 20 бонусних балів в обох періодах. І тоді наші переможці отримують бонуси. Ви подивіться, які суми. Молодший менеджер – 400 гривень, менеджер – 700 гривень, старший менеджер – 1000 гривень, керуючий менеджер отримає премію 1500 гривень і гранд-менеджер – 2500 гривень. Ну, дуже сильні умови. Я нагадую, хто, можливо, забув чи не зрозумів в минулому кварталі, або ж наші нові партнери, звертаю вашу увагу, якщо ви подивитесь на нашому YouTube-каналі відео про програми першого кварталу, там я пояснюю, що таке відрив. Кому не дуже зрозуміло, звертаю вашу увагу, йдіть на те відео і передивіться, що це таке, щоб ви були певні, що ви зрозуміли вірно. Так, ну і дивіться, яка загальна сума балів. 6100 гривень бонусів може отримати наш учасник, який ще не був молодшим менеджером. Ось вийшовши до виросши так, до гранд-менеджера, можна отримати в цій програмі 6100 балів. Ця програма як для наших нових консультантів, так і для діючих. І звертаю вашу увагу, що консультанти, які зараз йдуть по програмі «Реальні гроші», а це новачки, починаючи з 14-го періоду до 17-го періоду 2023 року, в програму «Крок до зростання» можуть зайти тільки зі сходинки «Менеджер». А ми з вами йдемо до наступної програми. І це програма «Панський клуб». Вона діє до кінця 2024 року. Можна до неї приєднатися. І в «Панському клубі» у нас все залишається без змін. Але ми додали ще деякі, так скажемо, плюшки. Отже, умови ви знаєте. Потрібно накопичити особистий обсяг від 400 бонусних балів. І вже за підсумками наступного періоду можна отримувати кешбек. Для отримання кешбеку в наступних періодах треба згенерувати особистий обсяг відповідно до таблиці. Вона зараз у вас на екранах. І нагадую, що умови всіх програм ви, звісно, можете бачити у своїх особистих кабінетах на сайті. Так, на будь-якій мові всі ваші партнери можуть ознайомитись з умовами. Крім того, як я сказала, ми зробили доповнення. Увага! Будь у топ-3 учасників клубу по трьох категоріях та отримай подарунки. Які ж це категорії? Топ-3 – продавці серії «Оселя», топ-3 – продавці догляду за обличчям, топ-3 продавці БАДів, і щокварталу ось ці топ-3 в кожній із категорій з найбільшою, топ-3 буде складатись за найбільшою кількістю оплачених одиниць по кожній з категорії. Переможці отримують подарунковий набір продукції. І у першому кварталі це набір із серії Skin Lab Brilliance. Це очищення та тонік для освітлення та рівного тону шкіри. Чудові подарунки. Також учасники, які 4 рази за 2024 рік були в одному з квартальних топів, отримують запрошення на бізнес-зустріч за підсумками 2024 року.
Це ще не все. Друзі, за підсумками кожного кварталу ми будемо проводити розіграш 3 подарунків, тобто переможців буде 3, серед нових учасників клубу за квартал, які хоча б один раз за квартал отримували подарунок. Тобто ті пани, які приєднаються до клубу, наприклад, у 1 кварталі, і хоча б один раз за квартал отримують кешбек, будь-який відсоток, а вони братимуть участь у розіграші 3 подарунків. І так щокварталу. Ну як вам доповнення, друзі, до панського клубу? Як на мене, тепер точно хочеться завжди зробити більше, хочеться приєднатись до клубу, щоб взяти участь у розіграші, хочеться бути одним із топ-3 і хочеться бути в топ-3 кожного кварталу. Так, бо хочеться за рахунок компанії поїхати на бізнес-зустріч за підсумками року. Це дуже круто. Отже, ми завершуємо з програмами, і зараз на слайді ви бачите наші програми першого періоду. Це програми для новачків, стартова програма для нових VIP-клієнтів, клієнтська вигода, стартова програма для нових консультантів «Лідерський старт», програма «Крок до зростання», програма «ПАН», програма «Винагороди», програма «Відкриті горизонти». Нагадую ще раз, що умови по кожній з програм ви можете знайти у себе в особистих кабінетах, ознайомитися. Якщо будуть запитання, задавайте їх на супорт або ж у чатах. Ми з радістю вам допоможемо розібратись і приведемо вас до результату. Ну що ж, друзі, я бажаю усім вам переможного першого періоду. Будь ласка, включайтеся з перших днів періоду, вже з першого тижня, щоб потім не наздоганяти, а зробити свій запланований груповий оборот з легкістю і з задоволенням, щоб вийти на всі бажані статуси, щоб закрити всі програми, щоб приєднати якомога більшу кількість новачків до програм, до бізнесу, до своїх структур. Я дякую вам за увагу. Нагадую, поставте, будь ласка, лайк цьому ефіру, поставте вподобайку, підпишіться, хто ще не підписаний, можливо, новачки з нами є на ефірі. Ну все, а зараз я передаю слово Ані Левченко. Дякую, Аня. Це було дуже-дуже цікаво, дуже-дуже пізнавально. Я занотувала собі кожну нову програму і готова вже всім розповідати, чому саме необхідно брати в них участь. Ну, а ми з вами переходимо до розділу новинки. По-перше, я хочу вам сказати, що новий каталог друкований для України ми очікуємо у другому періоді 2024 року. А наразі у вас для роботи є інтерактивні каталоги на всіх мовах. Як ви знаєте, вони розміщені на окремій сторінці інтерактивний каталог на нашому сайті. Ви заходите, можете його скачати, переслати своїм партнерам, клієнтам. Ну і це такий також інструмент для роботи зі своїми партнерами та клієнтами. Дуже-дуже такий діджиталізований. Тому що зараз ми живемо в такому швидкому русі, і досить часто наше життя проходить в телефоні. А якраз такий інтерактивний каталог допоможе вам також діджиталізувати свій бізнес. Ну, і я хочу перейти до анонсу наших довгоочікуваних новинок. Тож, будь ласка, на екран всю свою увагу.
Так, такі довгоочікувані новинки з декоративної косметики. Вже на наступному тижні у продаж надійдуть тон флюїд у двох відтінках та дві туші – об'єм та подовжуюча. Ну, а ми не чекаємо, коли вони будуть доступні, і вже зараз починаємо анонсувати їх для своїх партнерів та клієнтів. І для нас дуже важливо ваші відгуки, тому обов'язково, як тільки вони надійдуть у продаж, купуйте їх та розміщуйте свої коментарі, свої, якби так, свої відчуття від цих продуктів на нашому сайті та у своїх соціальних мережах. Ну, а як це робити красиво, натхненно та незвично? Ми будемо навчатися на нашому флешмобі, який називається «Прокачай свої соціальні мережі 2.0». Це ми на ньому, ми з вами подивимося, як же ж так вести свої соціальні мережі, щоб людям було цікаво за вами слідкувати, щоб вони очікували від вас постів, що треба писати, як треба писати. І флешмоб пройде з 8 по 12 січня. Ну, а ваші заявки ми очікуємо до 12 години 6 січня. Тож, будь ласка, як тільки після нашого ефіру з'явиться анкета у чатах, переходьте за посиланням, заповнюйте, щоб не забути про наш флешмоб, щоб дійсно брати в ньому участь і прокачувати свої соцмережі. Тому що соцмережі, вони керують нашим життям, і їх постійно-постійно потрібно оновлювати, їх постійно треба змінювати, постійно треба зацікавлювати. А щоб це робити, треба постійно проходити навчання. Тож, будь ласка, не впустіть свою нагоду, змінити свої соціальні мережі, можливо, і це стане поштовхом для вашого розвитку також. Це дуже потужний інструмент для розвитку та просування у маркетинг-плані, вибачте. Друзі, а я вам хочу нагадати, що з першого періоду 24-го року ми відновлюємо такий процес, як термінація. Він буде проходити кожного періоду, і термінація буде підлягати такі категорії наших партнерів та віп-клієнтів. Перше – це новачки, консультанти та віп-клієнти, які не мали жодного замовлення після реєстрації протягом 10 періодів. І наступна категорія – це консультанти та віп-клієнти, які коли-небудь мали замовлення, але потім протягом 10 періодів не робили жодного замовлення, тобто не були активні. І термінація буде проходити кожного періоду у першу середу. Тому, будь ласка, продивляйтеся свої структури, дивіться, хто у вас не активний, активізуйте своїх партнерів, розповідайте, що в нас буде проходити термінація, що їх кабінети можуть бути видалені, і що їм необхідно зробити замовлення, а товарів у нас безліч, тому вони обов'язково знайдуть собі те, що їм наразі треба, і вони тоді будуть з нами, вони будуть знати про наші акції, про наші новинки та про наші програми. Також хочу вам сказати, що в кабінеті буде два звіти. Перший звіт – це претенденти на термінацію, тобто в ньому будуть зазначені VIP-клієнти та консультанти, які за підсумками періоду будуть терміновані. І наступний звіт – це вже терміновані ваші VIP-клієнти та консультанти. Ви знову з ними зможете зв'язатися і знову активізувати їх на реєстрацію. Знову, можливо, хтось із VIP-клієнтів перейде в консультанти таким чином і зайде в програми для новачків, або хтось захоче стати VIP-клієнтом і також буде брати участь у програмах та акціях для VIP-клієнтів. Тож, будь ласка, не забувайте, що ми знову починаємо термінацію, і будьте дуже уважні і працюйте своєю активізацією структури. І наступний наш пункт – це наша зустріч в місті Києві, яка буде проходити два дні, 27 та 28 січня. Буде проходити у казковому готелі. Він дуже-дуже красивий. Це одне з наймальовничніших місць в місті Києві. В перший день ми попрацюємо з двома тренерами. Вони прокачають наші скіли, вони допоможуть всім нам зрозуміти, що ж ми хочемо зробити в 24-му році, як це досягти. Це не просто інструменти, ми будемо пропрацьовувати це все. Перший буде день такий робочий,
дуже-дуже якісний та направлений на те, щоб всі ваші, щоб не тільки ви могли працювати, а й працювала вся ваша структура. Ну, а на другий день ми зустрінемося, будемо обніматися та вітати один одного з досягненнями. Це дуже важлива зустріч, тому максимально повинні бути всі. Я нагадую, що ми чекаємо гранд-менеджерів за підсумками 16-го періоду, 17-го та 1-го. Тому, хто вже був гранд-менеджером у 17-му та 16-му періоді, будь ласка, заповніть анкету, ми вас дуже-дуже чекаємо. А ті, хто ще не досяг статусу гранд-менеджера, у вас є ще можливість у 1-му періоді досягти цього статусу, але не чекати закінчення періоду, вже сьогодні заповнювати анкету на цю зустріч. І ми вас також чекаємо дуже-дуже, тому що чим більше буде в нас гранд-менеджерів, чим більше нас збереться на цій зустрічі, тим більш плідним буде 24-й рік, і тим більше ми будемо зростати, і тим більш грандіозніше в нас будуть плани, і більш грандіознішими будуть наші досягнення. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Хочу сказати, що було дуже-дуже рада всіх бачити, читати ваші коментарі. Ну, і давайте працювати, давайте активізувати, рекрутувати та зростати і примножувати свій дохід. До побачення!